Друзі, вітаю вас! В попередньому відео ми з вами детально розглянули закон Ома для ділянки кола. В даному відео ми з вами розглянемо закон Ома для повного кола, який враховує внутрішній опір джерела живлення. Розглянемо, що собою представляє внутрішній опір, наприклад, батарейки, акумулятора чи будь-якого іншого джерела напруги чи джерела струму. Також розглянемо, на що впливає внутрішній опір та як його виміряти. І так, почнемо. Для того, щоб зрозуміти відмінність закона Ома для ділянки кола та закона Ома для повного кола, давайте покажемо спочатку частину ділянки електричного кола. Нехай тут у нас буде якийсь резистор. Далі у нас може бути якийсь світлодіод. Далі, наприклад, знову резистор. І далі нехай буде ще лампа розжарювання. Далі ще можуть бути якісь компоненти. Вони можуть бути і тут, і тут. І десь у нас є джерело живлення. Але якщо ми, наприклад, зосередимо увагу на даний опір, то ми можемо виділити наступне. Через усі послідовно з'єднані компоненти, як ми вже знаємо, протікає струм однієї і тієї ж самої величини. Далі. Відповідно, під дією протікаючого струму та наявністю опора відбудеться спад напруги на даному опорі. Покажемо це буквою У. Таким чином, ми маємо три основні параметри: опір, струм, напруга, які між собою взаємопов'язані відповідно з законом Ома. Струм дорівнює напруга ділиться на опор, або напруга дорівнює струм помножити на опір, або опір дорівнює напруга ділить на струм. До речі, щоб знайти два інші вирази з основного, користуються ще правилом пальця. Давайте покажемо. Ми можемо собі уявити такий трикутник. Це у нас буде буква У, вона ж напруга. Це у нас буде струм і це у нас буде опір. І все, якщо нам необхідно визначити струм, ми закриваємо пальцем струм і бачимо, що у нас струм дорівнює напруга ділити на опір. Якщо нам треба визначити опір, ми закриваємо пальцем опір і бачимо, що опір у нас дорівнює напруга ділена на струм. Якщо нам треба визначити напругу, ми закриваємо пальцем напругу і у нас виходить струм помножити на опір. До цього ми з вами розглядали джерела живлення, можна так сказати, як ідеальні елементи. Що значить ідеальні? Це означає, що вони не мають внутрішній опір. Але насправді будь-яке джерело живлення має свій внутрішній опір. Наприклад, якщо це буде батарейка, то в неї є контакти, по-перше, так, які мають свій опір, вони виконані з металу. Нехай цей опір буде зовсім невеликий або зовсім малий, але він є. Більш того, під дією протікаючих хімічних процесів, коли у нас іони будуть переміщуватися, електрони, всередині вже джерела живлення, вони також будуть відчувати опір в своєму середовищі. Наприклад, в акумуляторі це електроліт буде. Тут, в принципі, також електроліт, але він сухий. Але такий електроліт є, і коли заряди рухаються крізь нього, то вони, відповідно, також відчувають опір середовища, в якому вони переміщаються. Тому в ідеальному варіанті ми могли б з вами записати так. Давайте на прикладі батарейки поки що. А так у нас все діє аналогічно. Так ми з вами показуємо батарейку як джерело електрорушійної сили або напруги. Але насправді внаслідок наявності опору внутрішнього. Внутрішній опір не можна виміряти прямим методом, наприклад, виміряти його омметром, як ми вимірюємо опір резистора. Внутрішній опір можна виміряти тільки непрямим способом або методом. Покажемо, що це у нас РС, а це у нас буде R внутрішнє. Ось такою схемою насправді можна замістити джерело живлення, в даному випадку батарейку. Тому дивіться, що у нас буде відбуватись, коли ми підключимо навантаження або ж резистор навантаження. Тобто візьмемо, наприклад, ось такий резистор і ось так підключимо. Звісно, коло в нас буде замкненим і в колі почне протікати струм. Тоді, згідно закону Ома, під дією протікаючого струму у нас буде відбуватися спад напруги. І на навантаженні
покажемо це так, у резистора навантаження. І точно так же буде відбуватися спад напруги на внутрішньому резисторі, бо через нього також буде протікати струм. Бо ми знаємо, однією з умов протікання струму є наявність замкнутого електричного кола. Струм у нас протікає тільки в замкнутому електричному колі. Покажемо тоді так, у R внутрішнє. Таким чином, оскільки відбувається спад напруги на внутрішньому опорі, то тоді вже менше напруги від джерела живлення або менше ЕДС дістанеться навантаженню. Наприклад, якщо б в нас тут було 10 вольт, спад напруги 1 вольт, то тоді навантаженню достанеться 9 вольт. Якщо б у нас було ідеальне джерело живлення без внутрішнього опору, тоді б всі 10 вольт дістались би навантаженню. Для більшої наглядності ми навіть можемо перерисувати цю схему. Вона буде виглядати таким чином. Це одна і та ж сама схема, але часто в електроніці, якщо тільки перерисувати схему, то деякі процеси стають більш зрозумілими. Покажемо. Це у нас джерело РС. Далі це у нас R навантаження, а це у нас R внутрішнє джерела живлення. І так ми більш явно бачимо, що у нас буде спад напруги і на навантаженні, і на внутрішньому опорі. І, звісно, оскільки у нас буде відбуватися спад напруги на внутрішньому опорі, то напруга на навантаженні буде менше. Таким чином, в ідеальних умовах, давайте тут покажемо, коли у нас або внутрішній опір має дуже низьке значення, або просто, скажімо, ідеальних умовах. Уявимо собі так. Нехай у нас тут буде 1,5 вольти, наприклад. Тоді ці 1,5 вольти, вони ж всі достануться навантаженню. Це у нас є, коли ми підключили навантаження, у нас буде напруга на резисторі. Тобто Є у нас буде дорівнювати У. Але за рахунок наявності внутрішнього опору, ця напруга У буде завжди менша РС джерела живлення. Тому закон Ома для повного кола враховує також внутрішній опір джерела живлення. І тоді струм, що протікає в колі, буде дорівнювати РС, електрорушійна сила джерела живлення, ділиться на опір навантаження плюс опір внутрішній. Ось і все. І ми бачимо з вами відмінність закона Ома для ділянки кола і закона Ома для повного кола. Закон для повного кола враховує також внутрішній опір джерела живлення. І насправді, хто має справу з акумуляторами літій-іонними, також крім напруги літій-іонних акумуляторів, крім максимального струму, який вони можуть видати, важливим параметром є його внутрішній опір. Причому чим менший внутрішній опір, як ми бачимо, ось чим менше його буде значення, тим, звісно, ми можемо отримати більший струм. І, як правило, в більшості випадків, чим менший внутрішній опір джерела живлення, тим більш потужне джерело живлення. Наприклад, ось цього акумулятора 12-вольтового буде значно менший внутрішній опір, наприклад, ніж в кроні 9-вольтовій. Аналогічно і в мережі 220 вольт. Також є свій внутрішній опір. Як правило, 220 вольт знімається з вторинної обмотки трансформатора, а вторинна обмотка трансформатора має свій якраз опір, і цей опір і є внутрішній опір по відношенню до тих 220 вольт, якими ми користуємось, які в нас в розетці. Але якщо у нас опір навантаження буде значно більший внутрішнього опору, то часто внутрішнім опіром навіть нехтують. Наприклад, якщо ми візьмемо такий акумулятор і підключимо до нього світлодіод зі струмообмежуючим резистором, наприклад, на 1 кОм, то в такому випадку ось цей опір сумарний світлодіода і резистора буде набагато більший внутрішнього опору акумулятора, і тоді, в принципі, їм можна взагалі знехтувати і не враховувати. І часто так і вчиняють, тобто не враховують внутрішній опір. Але треба знати, що він є, особливо коли в нас навантаження буде значним. І також давайте собі зразу такі моменти позначимо. Давайте запишемо закон Ома, щоб був перед нами для ділянки кола і для повного кола R внутрішній плюс R
навантаження, або навпаки R навантаження плюс R внутрішній. Також і тут ми можемо просто вказати R, да, бо мається на увазі, що R навантаження. А тут треба якось розділяти, яка з них R навантаження, а яке внутрішнє. Тому або так пишуть, або взагалі не пишуть N, бо і так розуміють, що навантаження. І тут такий момент. Чим більший опір навантаження, тим менше він навантажує джерело живлення. Да, бо ми бачимо, зі збільшенням опору зменшується струм. Тому собі треба мати на увазі спочатку. Далі це все буде вже автоматично програватися в умі. Опір більший – це означає, що мале навантаження або менше навантаження. Опір менший – більше навантаження. Я на цьому зупинився по тій причині, що на початковому етапі вводить в оману. Коли, наприклад, я беру опір більшого значення, нехай буде 1 кОм, це відносно високий опір і навантаження мале. І це спочатку звучить якось незвично. Високий опір, мале навантаження. Але насправді це так, да, бо ми бачимо, що з ростом опору навантаження зменшується струм. А саме струм і є навантаженням для всього електричного кола, для джерела живлення для всіх компонентів. Тепер давайте візьмемо макетну плату, і на ній є два опори. 1 кОм і 10 кОм з минулого відео. І візьмемо, давайте, наприклад, крону на 9 вольт. Будемо по черзі підключати опори. Спочатку з меншого навантаження, тобто з більшого опору, а потім зменшувати і зменшувати будемо. Підключимо лише одним кінцем, в даному випадку плюсом до резистора, а іншим поставимо поруч. Да? Поки що не будемо підключати резистор, а вимірюємо напругу, тобто РС джерела живлення. І ми бачимо 9,56 вольта. Тепер підключаємо до навантаження крону, да, до цього резистора і вимірюємо напругу. Бачимо 9,42 вольта. Тобто напруга на резисторі стала менша порівняно з напругою на холостому ході, тобто без навантаження. Навіть при такому навантаженні 10 кОм напруга вже трошки буде знижатися, тобто буде відчуватися внутрішній опір крони. Бачимо так. Тепер приберемо, да, цей резистор на 10 кОм. Знову 9,55. Поставимо резистор на 1 кОм. Бачимо, ще більше відбувається спад напруги на внутрішньому опорі крони. Бо тепер ми бачимо навантаження, тобто нашому резистору достається ще менше напруги. Якщо ми візьмемо резистор на 150 Омів, да, це буде ще більше навантаження. Ми бачимо взагалі 8,77 вольта на ньому буде. Тобто ще більший спад напруги відбувся на внутрішньому опорі крони. Бо під дією протікаючого струму, да, у нас відбувається спад напруги як на внутрішньому опорі, так і на навантаженні. Звісно, чим більший струм, тим буде більший спад напруги на внутрішньому опорі. І тим менше напруги дістанеться навантаженню. Тепер дивіться, давайте візьмемо, наприклад, 3 послідовно з'єднаних батарейки. До речі, в такому випадку внутрішні опори будуть складатися цих 3 елементів, бо вони з'єднані послідовно. Давайте знову тепер підключимо на 10 кОм резистор. Спочатку ми виміряємо напругу без навантаження. Бачимо 4,81 вольта. Тепер підключаємось до навантаження. Бачимо 4,81 вольта. Про що це каже? Це каже про те, що внутрішній опір цього джерела живлення буде меншим внутрішнього опору крони. Бо навіть при підключенні навантаження, напруга на навантаженні практично така ж, як і напруга РС джерела живлення. Тому в цьому випадку ми можемо нехтувати внутрішнім опором джерела живлення, да? Бо він майже у нас не впливає на навантаження. Тобто навантаженню дістається практично вся напруга від джерела РС. Тепер давайте поставимо резистор на 1 кОм. Вимірюємо напругу. Також ми бачимо 4,8 вольта. Тільки на 1/100 знизилась напруга на внутрішньому опорі. В такому випадку також можна нехтувати внутрішнім опором.
джерела живлення. А тепер візьмемо резистор на 150 Омів, тобто ми поступово збільшуємо навантаження. Підключаємось і бачимо 4,76 вольта. Також, можемо сказати, незначно знизилась напруга на 0,05 вольта. Бо якщо ми приберемо навантаження, у нас буде 4,8 або 81 вольта. Тобто ми бачимо, що при використанні такого джерела живлення, у нас напруга майже не просідає, як кажуть, на внутрішньому опорі джерела живлення. Проте, якщо ми з вами візьмемо резистор, давайте, наприклад, з опором 12 Ом, тобто ми зараз збільшимо навантаження приблизно в 15 разів більше. Опор у нас буде десь 15 разів менше, а навантаження буде в 15 разів більше. І, звісно, струм у нас також значно виросте. І тоді у нас ще більше буде відчуватись внутрішній опір цього джерела живлення. Давайте приберемо цей резистор. Поставимо ось такий резистор з потужністю 10 Вт. Давайте спочатку знову виконаємо виміри напруги джерела живлення або РС, джерела живлення 4,81. І тепер підключаємося. І ми бачимо 4,36 вольта. На 0,45 вольта знизилась у нас напруга на внутрішньому опорі. Ми можемо навіть виміряти струм, який тут протікає. Давайте перемістимо на 20 ампер поки що. Ось так. І тепер давайте виміряємо струм, який же у нас протікає при такому навантаженні. Бачимо 0,36, тобто 360 мА. І ми могли би з вами показати ось так. Давайте покажемо електричне коло. Ось наші будуть 4,81 вольта. РС у нас буде 4,81 вольта. Далі внутрішній опір ми поки що не знаємо, якої величини. Ми можемо приблизно його визначити, бо внутрішній опір він у нас нестабільний. Його приводять тільки для певного діапазону струмів або для якогось конкретного струму. Бо, наприклад, для якогось конкретного струму він може бути, хай буде 1/10 Ома. Але якщо ми струм збільшимо, внутрішній опір внаслідок протікання різних хімічних реакцій в акумуляторі чи в батарейці може також змінитись, тобто стати більшим чи меншим в залежності від навантаження. Але зараз, ось що ми з вами виміряли. 4,81, струм 0,36 ампера, опір 12 Ом. Тепер дивіться, ми можемо різними взагалі способами визначити внутрішній опір, але ми його визначаємо тільки непрямим шляхом. Якщо ми опір резистора можемо виміряти мультиметром відразу, то внутрішній опір ми не можемо так виміряти. Є, звичайно, прилади спеціальні, які вимірюють внутрішній опір джерел живлення, але вони також це виконують непрямим методом. Бо неможливо якось залізти всередину батарейки і якимось чином там виміряти ось цей внутрішній опір. Тому всі прилади спеціалізовані вимірюють внутрішній опір непрямим способом. До речі, і мультиметр в режимі вимірювання опору вимірює опір також непрямим методом. Хоча і є такий прилад, називається омметр, але він вимірює опір згідно закону Ома, бо ми насправді можемо виміряти безпосередньо напругу або струм, або і те, і те. А опір у нас буде дорівнювати напруга ділиться на струм. І якщо ми зразу мультиметром задаємо якийсь струм, вже нам відомий. І так насправді відбувається, коли ми переводимо мультиметр в режим вимірювання опору. Через навантаження, тобто через опір, щупи будуть давати фіксоване значення струму. І мультиметр знає це значення струму, потім він вимірює напругу і, виконуючи ось такий елементарний розрахунок, показує нам значення опору. Але давайте визначимо просто, знаючи ось цю формулу, ми її ще раз запишемо. R внутрішній плюс R навантаження. Дивіться, у нас відомо РС джерела живлення. Якщо ми визначимо спад напруги на навантаженні, R навантаження, то тоді решта напруги, звісно, буде на внутрішньому опорі. Як ми визначимо спад напруги на навантаженні? Просто по закону Ома звичайному для ділянки кола. Ось так, у нас є струм,
є опір, і ми можемо визначити напругу. Або ми можемо її навіть виміряти. Але давайте визначимо ЕУ на навантаженні. Дорівнює. І це у нас буде ще і навантаження, да? Бо ми підключили навантаження, і у нас струм протікає через навантаження, звісно, і через сам гальванічний елемент, да? Через самі батарейки, через внутрішній їх опір. І навантаження ми помножимо на R навантаження. Звісно, у нас може відрізнятись дещо опір, не буде 100% 12 Ом, але приблизно ми можемо це вирахувати. Запишемо 0,36 помножити на 12. Дорівнює 4,32 вольта. А в нас було, мабуть, 4,34 вольта. Так ми вимірювали. Тобто співпадає, да, наші розрахунки з реальним вимірюванням. Давайте навіть зразу з вами і виміряємо, тільки нам мультиметр необхідно перевести в режим вимірювання напруги. Знову бачимо РС. У нас вже трошки розрядились батарейки. Бачимо 4,8. Підключаємось до навантаження і бачимо на навантаженні напруга 4,36 вольта. І буде далі знижатися, бо буде розряджатися батарейка. А у нас вийшло 4,32. Ну, є невелика різниця, да, бо у нас опір може відрізнятися від 12 Ом. Але насправді, коли ми будемо і подальшому виконувати різні розрахунки, більш складних, звісно, електронних, електричних схем, да, з транзисторами і так далі, у нас завжди буде якісь коливання в межах 5 і навіть інколи 10%, і це буде не критично. А 5% це взагалі нормально. А у нас тут значно менше 5%, десь 1% максимум похибка. І тепер, дивіться, покажемо РС, джерела живлення, у нас буде дорівнювати спад напруги на навантаженні плюс спад напруги на внутрішньому опорі. До речі, це є другий закон Кіргофа, але ми їх далі розглянемо. Всі вони витікають з оцієї формули основної, бо навіть ця формула витікає, да, з цієї. І тепер звідси У внутрішній, спад напруги на внутрішньому опорі, тільки тут букву R, да, не вистачає. Це буде РС мінус спад напруги на навантаженні. Ми можемо округлити приблизно. Ми прийняли 4,81 вольта мінус 4,32 вольта. Це буде у нас, можемо округлити, 0,5 вольт. Це взагалі не критично. Нам приблизно треба порахувати, який тут буде опір. І тепер, знаючи струм, він буде однакової величини, знаючи спад напруги, приблизно 0,5 вольта, ми можемо порахувати внутрішній опір. До речі, внутрішній опір також змінюється, ну, а точніше зростає по мірі розряду батарейок. Тобто от зараз у нас 4,81 вольта, да, РС. Коли у нас батарейки розрядяться, будуть, наприклад, 4,5 вольта, 4,3 вольта, також зросте цей опір. Тобто це величина нестабільна. Ми зараз просто дивимося, як приблизно визначити, да, ось цей опір. І тоді він буде у нас дорівнювати спад напруги на ньому, ділити на струм, навантаження. І у нас буде 0,5 вольта. Ми ділимо на 0,36 ампера і отримуємо приблизно 1,4 Ома. Тобто при такому навантаженні, да, при таких умовах, внутрішній опір приблизно 1,5 Оми. Да, ну, трохи менше 1,5 Ома. Тобто, щоб орієнтуватися, да, в порядках. Наприклад, опір літій-іонного акумулятору знаходиться в межах R літій-іон. Таких звичайних 30, 50, може вже це буде трохи забагато, але все рівно. Мілі-ом, тобто 30-50 тисячних Ом. Якщо ми запишемо це таким чином в Омах, то це буде дорівнювати 0,03-0,05 Ом. Тому, звісно, літій-іонний акумулятор, да, може видати і більший струм, і для нього ці 150 Ом взагалі не навантаження, да, бо 150 Ом, а тут у нас 0,05 Ом. У нас буде R навантаження, да, якщо б ми підключили сюди ці 150 Ом, набагато, так показує двома знаками більше, R внутрішнього. Ну, ми можемо, да, 150 розділити на 0,05 Ом і зрозуміти, да, в скільки разів цей опір буде більше внутрішнього опору. Тому для такого опору 150 Ом взагалі не буде відчуватися спад напруги. Для 12 Ом також не буде відчуватись, да, бо
12, якщо ми навіть розділили б на 0,1, це було б різниця в 120 разів. А тут 0,5 це буде різниця в 240, в 250 разів. Цей опор буде більше ось цього опору. І, звісно, в 250 разів на внутрішньому опорі буде менше спад напруги. Навіть якщо ми 3,7 розділимо на 250, то ми побачимо, що це буде дуже-дуже незначний спад напруги, яким можна і нехтувати. І тепер давайте з вами візьмемо ось навантаження 1 Ом. Це вже суттєве навантаження в 12 разів. Хоча опор у нас буде в 12 разів менший, але навантаження буде в 12 разів більше, бо згідно закону Ома у нас струм виросте в 12 разів. Але враховуючи внутрішній опір, його зміну, то прямо ми не можемо сказати, що в 12 разів виросте струм, бо у нас вже треба ще й враховувати внутрішній опір. Якщо б це у нас була просто ділянка кола, то ми б однозначно сказали, для ділянки кола, що у нас струм виросте в 12 разів. І давайте з вами знову виконаємо відповідний вимір. До речі, це вже буде майже коротке замикання, тому треба швиденько вимірювати. Бачимо 2,4 вольта, і напруга швидко спадає, тобто швидко розряджаються батарейки. 2,4, а на холостому ході 4,54-55 вольта. Трохи відновлюються батарейки, але вже не 4,8, як було. 4,6, бо ми вже так розрядили навіть короткочасним струмом. Можемо навіть побачити, який струм буде протікати. Давайте знову короткочасно виконаємо виміри, перемкнемось на межу вимірювання струму 20 А, хоча тут буде струм менший, звісно, але побачимо. Бачимо 2,3 ампера, в нас було. Я швиденько це виконую, бо дуже швидко розряджуються батарейки. Бачимо так, 2,3 ампера. Тому, звісно, коли використовують ось такі батарейки, навантаження величиною 1 Ом не використовують, бо вони швидко сядуть, тобто розрядяться. А якщо ми візьмемо крону зараз з вами, то взагалі, давайте побачимо, що в нас відбудеться. Резистор на 1 Ом. Спочатку виміряємо попередньо, без навантаження, тобто ми вимірюємо РС, джерела живлення. Перемкнемо на вимірювання напруги. Бачимо 8,56 вольта. Ми вже розрядили цю крону нашими попередніми дослідами. А ось тепер дивіться, що буде. Підключаємо і бачимо менше 1 вольту. Тобто у нас зараз внутрішній опір досяг такої величини, що на ньому знизилась майже вся напруга. І крона дуже швидко при цьому розряджається і вже і розрядилась. Ми бачили, менше 1 вольту. Ми можемо тепер побачити, який струм буде протікати. Крона нам видасть тепер менший струм, ніж ці 3 батарейки, бо має значно більший опір. Не дивлячись на те, що напруга в 2 рази більша. Тут у нас 4,5 напруга номінальна, 3 послідовно по 1,5 вольта, а тут 9. Здавалось би, напруга в 2 рази більше, струм повинен бути в 2 рази більший, але за рахунок внутрішнього опору відбувається суттєвий спад напруги, і навантаженню вже, як ми бачили, достається дуже низька напруга, а дуже низька напруга – це буде дуже низький струм. Давайте знову 20 ампер і виміряємо, який же струм буде з таким навантаженням. Бачимо 0,9 ампера, а там у нас було 2,3, Десь в 2,5 рази нам ці батарейки видали більший струм, ніж крона. Тому, як ми з вами бачимо, одного параметру напруга для джерела живлення недостатньо. Важливо також знати і потужність джерела живлення, а вона характеризується внутрішнім опором джерела живлення. І давайте виконаємо ще один дослід, який нам дозволить суттєво просунутися в електроніці, в електриці, зрозуміти деякі речі. Покажемо, що це у нас нехай буде, щоб багато не малювати, покажемо тільки плюс-мінус, як батарейку. Є у нас ще й внутрішній опір, ми вже знаємо. Більш того, дивіться, ми також підключимо опір, будь-який опір, неважливо, навантаження з опором, точніше, нам навпаки треба було би показати, але це не принципово. Ось R внутрішній, а це у нас РС. І дивіться, коли ми будемо з вами вимірювати напругу на
батарейці, неважливо, на будь-якому джерелі живлення. Коли у нас відсутнє навантаження, коли у нас коло не замкнуте, то напруга на батарейці буде дорівнювати тій самій же величині, які би ми сюди опір з вами не додали. Покажемо, що це вольтметр. Ці показання ми можемо показати так V1 і V2. V1 буде дорівнювати V2. Чому? А тому, що у нас коло не замкнене і у нас не відбувається спаду напруги. Тобто у нас не протікає струм, його немає. Що тут струм у нас не протікає. Тому, яке б навантаження ми не підключили до джерела РС, до джерела напруги, неважливо. У нас в будь-якому випадку, коли коло розімкнене, напруга буде однакова. Що з навантаженням, що без навантаження. І тільки після того, як ми замкнемо коло, покажемо це ось так, тоді у нас почне протікати струм, і тоді у нас вже частина напруги знизиться на внутрішньому опорі, і тоді у нас вже напруга на навантаженні буде менше напруги або менше РС джерела живлення. І насправді, коли у нас коло розімкнуте, ми з вами вимірюємо РС джерела живлення, електрорушійну силу. Коли коло у нас замкнене і протікає струм, ми вимірюємо вже напругу. Давайте виконаємо цей дослід на тій же кроні, яку вже ми розрядили. Або давайте ось ці 4,5 вольти. Нехай тут у нас плюс, тут у нас мінус. Вимірюємо напругу, бачимо 4,71 вольта. Тепер підключаємо, наприклад, до плюса навантаження 1 Ом, чи неважливо скільки буде. Вимірюємо напругу, бачимо 4,71 вольта. У нас нічого не змінилось. Ми зараз вимірюємо РС, джерела живлення. Або так, без різниці. Або ми візьмемо, наприклад, 10 кОм. Можемо, наприклад, ці 10 кОм зі сторони мінуса ось так додати. І будемо вимірювати, все рівно у нас буде 4,71 вольта. І таким чином ми вимірюємо з вами РС. От, до речі, так простіше розрізняти. Коли у нас відсутнє навантаження, то ми вимірюємо РС. Коли ми підключили навантаження, то ми вимірюємо напруги, бо у нас частинка від РС буде відніматись на внутрішньому опорі. І тоді ми з вами отримуємо напругу. Тому навіть так розрізняють. От давайте покажемо. Також роблять ось так, обводять це пунктиром, показуючи так, що це знаходиться всередині акумулятора. І от плюс-мінус. Тут ми з вами отримуємо РС. Можемо навіть так написати. Вимірюємо РС. Але як тільки ми підключили навантаження, почав протікати струм і навантаження. І тут ми вже будемо вимірювати напругу. Можемо написати вимірюємо напругу. І, звісно, ми знаємо, що РС у нас буде завжди більше напруги, або напруга завжди буде менше РС на величину спаду напруги на внутрішньому опорі джерела живлення. Ну що ж, друзі, ми розібрали з вами необхідні тонкощі, і це, в принципі, основна наша база, на якій будується подальша електроніка. Внутрішній опір, закон Ома для ділянки кола, закон Ома для повного кола. Розуміючи та відчуваючи ці моменти, далі у вивченні електроніки та й взагалі електрики буде рухатися значніше, простіше та цікавіше. Тому до зустрічі в наступному відео.